Кремля у Мар'їнське. І з якими пропозиціями Макрон прилетів у Київ, що чекає на Мінські угоди і що Зеленський відповів Путіну? Такий вигляд має агресія. Голові МЗС Німеччини показали розбомблене Широкине. Скільки часу Бербок провела на передовій і якими враженнями поділилася? Є бабуся. Вакцинованим пенсіонерам пообіцяли новенькі смартфони, щоб вони витратили ковідну тисячу. Чим заохочують решту користувачів Дії? Найгуманніший суд майже 2 дні чекав, доки нардеп Кузьміних знайде свій паспорт. Чи обрали йому нарешті запобіжний захід? Зала штунками у США оголосили номінантів на Оскар. Що відомо про кіноакадеміків, які вибирають переможців? Чи були серед них українці? І чому на них неможливо вплинути? Вітаю, у Києві 20-та. В ефірі подробиці і про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталія Білишева. Вперше за 24 роки президент Франції в Україні Еммануеля Макрона сьогодні приймали у Мар'їнському палаці. Українські і французькі президенти говорили 2 години. До речі, напередодні з Путіним Макрон спілкувався 6. Підсумок візиту високого гостя у Київ. Макрон наполягає на виконанні Мінських угод. Франція залишається посередницею у переговорному процесі, а також готова підтримувати Україну, зокрема і економічно. Нам дають більш як 1 мільярд євро допомоги на проекти розвитку. Тож, яким був візит французького президента, який точно можна назвати історичним, бачила наша Яна Танчак і вже готова нам розповісти. Із пропозиціями та ідеями після зустрічі в Кремлі президент Франції Еммануель Макрон приїхав до Києва. Це перший офіційний візит лідера Французької республіки до України за останні 24 роки. Зустріч Зеленського і Макрона відбувалася за всіма протокольними традиціями. Червона доріжка, почесна варта, рукостискання та усмішки на камери. Але до преси після переговорів політики виходять не такими усміхненими. Зустріч Зеленського і Макрона тривала вдвічі менше, та й стіл був набагато коротшим, ніж під час переговорів французького президента з російським напередодні в Москві. Слово першим на брифінгу бере президент України і про безпеку і деескалацію фактично нічого не говорить. Лише на початку заявляє, що це було ключовим питанням перемов. І далі від нього лише про поглиблення економічної співпраці між країнами. Підтримка економічна дуже важлива, і ми дуже цінуємо такий крок солідарності з іншими державами, потужний крок саме з боку Еммануеля, з боку Франції, виділення 1,2 мільярда євро макрофінансової допомоги Україні. Це дійсно нам допоможе стабілізувати нашу економіку. Натомість Макрон говорить лише про безпеку і кілька разів наголошує на необхідності виконання саме Мінських угод. Мовляв, вони – шлях до миру. Перед нами стоїть дуже складне завдання на найближчі тижні. По-перше, нам треба продовжувати методично і рішуче йти до кінця на шляху виконання Мінських угод. Друге – широкий діалог з усіх питань у інноваційному ключі, який би для нас усіх створив новий порядок оборони та безпеки, і який би влаштував усіх на континенті. Але як же шукатимуть рішення, що влаштовуватиме всіх на континенті? І головне – знизить рівень напруженості на українсько-російському кордоні. Наступний майданчик для переговорів – Берлін. Уже в цей четвер там зустрінуться радники лідерів Нормандської четвірки. Якими можуть бути нові гарантії безпеки, поки що не розголошують. Путін напередодні запевняв Макрона, що Росія не ініціатор ескалації. Вона просто реагує на те, що відбувається. І одна з головних вимог Путіна – все ті ж Мінські угоди. В Києві то говорять, що будуть соблюдати, то говорять, що це розрушить їх країну. І президенту дійсному недавно заявив, що йому ні один пункт не подобається із цих мінських соглашень. Ну, подобається, не подобається, терпи, моя красавиця, треба виконувати. По-другому не вийде. На це вже у Києві Путіну відповідає Зеленський російською. А щодо терпи, моя красавиця, ну, я в цілому вважаю, що Україна дуже терпелива, тому що це мудрість. Я думаю, що це важливо не тільки для України, а для всієї Європи. І дуже важливо для росіян, тому що від нашого терпіння залежить ескалація. Ескалація з іншої сторони. Ми захищаємо свою країну, ми на своїй території.
Наше терпение влияет на провокации, когда мы не отвечаем на провокации, а ведем себя очень достойно. Поэтому в терпении, мне кажется, мудрость. Провідні світові ЗМІ писали, що Макрон єдиний, із ким Путін може вести глибокі дискусії і хто дбає про діалог. А самому Макрону це на руку. До президентських виборів у Франції залишилося 2 місяці. І якщо йому вдасться вкласти мирну угоду зі своїм російським колегою, то шанси на перемогу неабияк зростуть. Яна Танчак, Євгеній Камінський, подробиці, телеканал «Інтер». До речі, після зустрічі з Володимиром Зеленським Еммануель Макрон має ще поговорити телефоном з Путіним. Принаймні, таку розмову анонсував сам російський президент напередодні. Україна із цікавістю чекає на результати переговорів Макрона із Путіним, та незалежно від них не перетне червоних ліній. Про це заявив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба під час прес-конференції зі своїми колегами з Австрії, Чехії та Словаччини. Каже, Київ налаштований конструктивно, але не має наміру йти на поступ, які можуть нашкодити національним інтересам. А ще подякував союзникам за підтримку. Вчора колеги відвідали станицю Луганську, на власні очі побачили, що таке російська агресія, до яких гуманітарних і наслідків, проблем вона призводить. Я хочу сказати, що дуже важливо мати друзів, а справжні друзі проявляють себе саме в час кризи. І те, про що ми говорили ці 2 дні, і те, з якими думками колеги поїдуть, і над якими темами будуть працювати, це свідчення, що Чехія, Австрія, Словаччина, вони є справжніми друзями України. Ми підтримуємо солідарність з Україною, підтримуємо українську територіальну цілісність і незалежність. Ми тут, щоб продемонструвати солідарність, співчуття та підтримку вашій країні. На власні очі, яка вона війна, сьогодні побачила головна дипломатка Німеччини Анналена Бербок. Вона поїхала у зруйноване селище Широкине біля Маріуполя. І на лінії зіткнення у соломі та бронежилеті міністр перебувала близько 40 хвилин. Поспілкувалася з українськими військовими та представниками місії ОБСЄ. Зізналася, що враження має гнітюче, бо Широкине – це наочне свідчення того, що посеред Європи точиться війна. Запевнила, що Німеччина на боці України пообіцяла працювати над зниженням напруженості між Києвом та Москвою. А напруженість ця на Донбасі відчувається щодня. Сьогодні було гаряче на околицях окупованого Донецька. Противник гатив по українських позиціях біля Пісків із протитанкових гранатометів. І цього разу, на відміну від минулої доби, обійшлося без поранених із нашого боку. Ігор Левинок розкаже докладніше. Вони зараз наразі сооружають нові позиції, ну, противник до чогось готується. Ділянка фронту неподалік від окупованої Горлівки. Наші військові спостерігають зі своїх шансів, як укріплюються і облаштовуються ворожі позиції. Супротивник не ховається, копають навіть у дощ. Ані є так, копаються, видно, коли. Іноді там теж брьовна носять. Може, чекають, що ми, може, будемо на них наступати або... Або вони будуть на нас. В окопах на цій ділянці фронту оборону тримають наші морські піхотинці. Тож, щодо шансів ворожих сил, тут відповідь одна. Ну, вони взагалі сюди не просунуться, і я думаю, що шансів у противника немає. Військові розповідають, що зараз тиша, але вона, ну, вельми підозріла. І в цей момент ворог споруджує свої обладнання, свої укріплення. І працюють ворожі снайпери, тож треба бути обережним. Працюють. В основному снайперів і працюють. А загалом хлопці кажуть, ворог принишк. Принаймні великі калібри мовчать. Та усе ж дрібні капості з того боку такі влаштовують. А що для армійців дрібні капості? Морпіхи жартують, мовляв, це зрозуміє тільки військовий. Слухайте, ну насправді за 8 років війни ми настільки звикли до якоїсь там черги з автомата, що, ну... Воно вже за обстріл навіть не рахується. Ну, і тим паче обстріли зазвичай носять провокативний характер, щоб зав'язати нас на бій. Тобто це означає, що вони стріляють там не кудись там конкретно чітко в бійничку чи ще щось. Вони просто стріляють в сторону наших позицій, щоб ми почули свист куль над головами і почали стріляти у відповідь. Та хлопці кажуть, налякати морпіхів нереально. Едуард із Запоріжжя захищає Україну від початку війни на сході. За плечима Іловайськ, бої під Маріуполем. У мене є старша донька, її звати Єва. Їй вже
Ось буде в цьому році 9 років. Угу. От. Вона, в принципі, да. Я пішов, їй було 10 місяців. Нині Едуард батько вже 3 дітей і каже, саме заради них він і зараз тут. Я люблю вас дуже сильно. Слава Україні, ми переможемо. З Донецької області Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Олег Зубов. Подробиці, телеканал «Інтер». Давати відсіч умовному противнику нині тренуються одразу на кількох полігонах. Вишкіл проходять інженерні танкові підрозділи і протитанкова артилерія. За словами командування, мета навчань – максимально скоротити час між надходженням наказу від командира до його виконання солдатом. У Міноборони кажуть, що такі маневри триватимуть і надалі. Як показав досвід антитерористичної операції та операції об'єднаних сил, танки є основною вагомою силою при наступі. Тож воїни-протитанкісти мають бути завжди готовими для розгортання на відповідному рубежі. Тренування на цьому не зупиняється. Вони будуть продовжені для більш якісного вдосконалення готовності до дій. Польовий шпиталь передала Збройним силам України Естонія. Лазарет призначений для швидкого розгортання. Усі модулі можна зібрати за 20 хвилин. Міністр оборони Естонії вкотре підтвердив підтримку суверенітету та територіальної цілісності України, а також євроатлантичних прагнень Києва. Окрім того, Таллін передав Києву третину своїх протитанкових комплексів «Джавелін». Безкомпромісна труба. Німецький канцлер Олаф Шольц зустрівся із Джо Байденом. І, як пише американська преса, політики знайшли порозуміння майже з усіх питань, крім другого північного потоку. На брифінгу після перемов Шольц уникнув прямої відповіді про майбутній газогін. Лише туманно пообіцяв, що Берлін підтримає союзників щодо санкцій проти Москви. А от Байден однозначно заявив, що позиція Штатів категорична. Якщо Росія нападе, маю на увазі, якщо її танки чи військовики перетнуть український кордон, більше не буде північного потоку. Ми покладемо цьому проєкту край. Ми кажемо американським друзям, ми єдині. Діятимемо спільно і вживатимемо всіх необхідних заходів теж разом. У Вашингтоні лідери говорили і про ситуацію навколо України, і про стримування Росії, і про енергетику. А неофіційно в адміністрації Байдена пояснюють, що американському президенту було важливо встановити особисті контакти з Шольцем, а ще чітко почути позицію Німеччини щодо ймовірних санкцій проти Росії та можливості спільних і скоординованих дій у разі нападу. Велика Британія і Польща робитимуть усе можливе, аби стримати Росію від агресії проти України. Про це заявили міністри оборони країн у Лондоні. А британський прем'єр поділився враженнями від поїздки до Києва. Всі подробиці нам розкаже наша британська кореспондентка Світлана Чернецька. Європа продовжує шукати нові шляхи стримування Росії. З цією метою в Лондоні зустрілися міністри оборони Великої Британії і Польщі. Варшава переживає не лише за мир в Україні, а й за свій добробут. Бо якщо в сусідів розпочнеться війна, Польща захлинеться від потоку біженців. За попередніми підрахунками, йдеться про 5 мільйонів українців, які проситимуть притулку. Тож найкраще не допустити цієї ситуації. Виходячи з історичного досвіду, лише рішуче стримування допоможе запобігти потенційній російській агресії. Можна згадати багато прикладів, коли політика умиротворення лише заохочувала агресора. Для підсилення східного флангу НАТО Лондон додатково відправить 350 вояків на польський кордон. Велика Британія теж готова надати більше повітряних та морських суден для патрулювання в районі Чорного моря. Важливо сказати одну річ, про яку часто забувають. НАТО – це оборонний альянс, він не становить загрози для Росії. Та якщо вона таки наважиться на дії, це лише призведе до збільшення військ організації Північно-Атлантичного договору. Тобто саме до того, чого президент Путін не хоче. Згадаємо, що окупація Криму у 2014-му призвела до посилення сил НАТО в Польщі. Готовність відрядити британські винищувачі «Тайфун» та військові кораблі підтверджує прем'єр. Борис Джонсон написав статтю для престижної газети «Таймс». Назвав її «Я досі вірю, що дипломатія переможе». Розпочинає текст поетичним описом і враженнями від недавнього візиту до Києва.
І після того, як тобі розповідають, що цей собор стоїть у Києві з 11 століття і пережив навіть монгольську навалу, мимоволі замислюєшся над тим, як вийшло, що в 2022 році на кордонах України виявилася інша ворожа армія. Джонсон запевнив, що вторгнення в Україну змусить Захід зробити кроки, яких той намагається уникнути. І насправді реакція на дії Москви вже є, адже Америка, Франція, Італія та інші союзники відправляють війська на південно-східний фланг НАТО, а Велика Британія зміцнює північно-східний. І ймовірна російська агресія лише посилить військову протидію з боку Альянсу. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». Суд ловив його та не спіймав. Обрати запобіжний захід нардепу Сергію Кузьміних не змогли навіть із третьої спроби. Учора підозрюваний прийшов на засідання без паспорта, тож розгляд перенесли на сьогоднішній ранок. А сьогодні зранку у суді вже не було ані паспорта, ані самого Кузьміних. Засідання знову перенесли на після обіду. Депутат нарешті з'явився, але судова епопея не закінчилася, бо запобіжний захід невловимому Кузьміних так обрати і не змогли. Чому, знає Олена Логінова. Невловимий депутат. Другий день тривають судові пригоди нардепа. Сьогодні зранку Вищий антикорупційний суд мав визначити запобіжний захід Сергію Кузьміних, якого підозрюють у хабарництві. Напередодні не змогли, бо нардеп був без паспорта. Та й нині не все гаразд, бо зібралися усі суддя, прокурор, адвокати, журналісти, крім підозрюваного. Бо він, виявляється, у Житомирі поїхав за паспортом. Враховуючи відстань, він не встигає, але з метою того, щоб він прийняв участь в судовому засіданні. Тож розгляд знову переносять. Всі розходяться, аби повернутися по обіді. О 16-й з'являється і Кузьміних із паспортом. Депутат дає документ судді, а його адвокат – клопотання про відвід секретаря суду. Прокуратура ж просить для Кузьміних арешту на 2 місяці із альтернативою доволі скромної застави – 49 тисяч гривень. При тому, що депутата звинувачують в отриманні хабаря в 10 разів більшого за сприяння в укладанні контракту між приватною компанією та лікарнею на постачання медичного обладнання. Підозрюється народний депутат у зловживанні впливом, зокрема впливом на прийняття рішення посадовими особами Житомирської міської лікарні номер 2 щодо забезпечення перемоги окремих суб'єктів господарювання у тендерних закупівлях медичного обладнання. Уперше про підозру Кузьміних НАБУ повідомило майже 2 тижні тому. І доволі тривалий час детективи бюро і САП ніяк не могли піймати депутата. Тож його навіть у розшук оголошували. Сам Кузьміних каже, нікуди не ховався і ні в чому не винен. Я ніяких жодних грошей не брав, я не отримував повістки жодної. Я вчора сам з'явився в НАБУ, півгодини бігав там, поки знайшов слідчих. Після цього я приїхав сюди, слідчими НАБУ, відбулося засідання суду. Суддя сказав про переніс до ранку, тому що у нас в НАБУ не знають, що паспорт треба, я не юрист. Да, щоб знати, що треба свій паспорт. Тим часом слідчі не гають часу і прямо у залі суду вручають нардепу клопотання про обрання запобіжного заходу. Тільки не кажіть, що я ховався знову. От ви коли вручаєте, все добре. Ми вже побачили. Але за тими повістками, які вам вручали, то ви ж не з'явилися. Ви мене жодної повістки не вручали. То як не вручали? 28 числа вам вручено повістки. І це стає причиною переносу засідання. Так вирішує суддя, аби дати Кузьміних час для ознайомлення із цим клопотанням до 11 лютого. Олена Логінова, Василь Дендін, Сергій Дубінін. Подробиці, телеканал «Інтер». І є новини ще в одній гучній справі. Йдеться про суддю Миколу Чауса, якого обвинувачують у хабарництві. За нього сьогодні внесли понад 700 тисяч гривень застави. Зробила це дружина. Нещодавно, я нагадаю, у Чауса закінчився термін домашнього арешту, і суд призначив йому заставу як новий запобіжний захід. Усім вакцинованим пенсіонерам по смартфону. Літні люди невдовзі теж зможуть витратити свою електронну ковідну тисячу. Так нам обіцяє Володимир Зеленський. І це ще не все, додають у Мінцифри. На порталі «Дія» з'явилося близько десятка нових послуг і навіть опитування. Про що питають і що пропонують, дізнався Василь Бугайчик. Ковідною тисячою пенсіонерів уже не здивуєш. Тож тепер стареньких вакцинуватися проти ковіду заохочуватимуть смартфонами. 2 роки тому ми запустили курси цифрової грамотності для людей похилого віку. А навесні запускаємо нову велику державну програму. Всі охочі вакциновані українці старше 60 років отримують безоплатний
якісний, сучасний смартфон і пільговий тариф. За словами міністра цифрової трансформації, у чергу по новенький смартфон стати пенсіонери зможуть уже з квітня. Цього року планують закупити аж 8,5 мільйонів гаджетів. Реакції на таку ініціативу президента неоднозначні. Для пані Валентини смартфон і пільговий інтернет – це не речі першої необхідності. Жінка саме повертається з місцевого відділення соцзахисту, де оформлювала чергову допомогу. Пенсіонерка часто хворіє і грошей на прожиття не вистачає. Вони не можуть підняти пенсію цим людям, старше 60, є ж дуже багато. Я, от, наприклад, отримую 1978 гривень. І то краще б додали ту якусь, не знаю, хоч 500 гривень. Деяких влаштовують їхні вже давно не нові телефони. Кажуть, до смартфонів звикати не хочуть. Мені не треба такий смартфон. А тому що я не буду вакцинуватись, а в мене обикновенний телефон, він мене устраює. Інші ж навпаки, рішення президента схвалюють. Кажуть, телефони мають старі, тож давно мріють про сучасні, розумні гаджети. Чудесно? Ні, у мене от такий. Але смартфон хотіли би мати, так? Ну, вперед двигаємося. У мене смартфон, не ловить эти всі. Ні, ну... Дію я ввести не можу, він старенький. І не хочу ці гроші, я взагалі нічого не хочу. Я просто хочу, щоб телефон дали. І нормально. Не стояти в довжелезних чергах – ще один аргумент на користь нової ініціативи. Принаймні, в Мінцифри обіцяють – багато послуг будуть доступні просто у пристрої. Наприклад, прописатися без ЦНАПів. Для цього достатньо вказати в застосунку Дія адресу, за якою плануєте жити. А далі чекати на дозвіл від власника житла. Його той дає також через Дію. До речі, довідку А4, яку треба було носити разом з ID-паспортом, також можна забути. Далі одна з найпоширеніших довідок – про несудимість. Її щорічно замовляють понад 500 000 українців. І тепер вона теж відцифрована і онлайн. Ця довідка потрібна для оформлення на роботу, оформлення візи для виїзду за кордон, для участі в тендері, здійснення усиновлення, встановлення опіки, оформлення громадянства, оформлення або поновлення документів та вступу до територіальної оборони. Останнє на правах реклами. Одна із послуг, яку президент презентував прямо зі сцени, запрацювала під час Дія саміту. Це опитування. Вона з'явилася у вас в Дії, якщо ви оновили застосунок. І для розминки тут доступні вже два перші запитання. Сьогодні у Дії з'явилися нові цифрові послуги. Яка, на вашу думку, є найбільш корисною? Обирайте свій варіант, дивіться, як працює електронна демократія в Дії, впливайте на розвиток цифрової держави. Окрім усіх цих новацій, працюватиме ще й обмін паспорта. Що ж це означає? У декілька кліків за допомогою QR-коду українці зможуть поділитися документом у застосунку з будь-якою людиною. За словами урядовців, це допоможе спростити реєстрацію в готелі або оформлення рахунку в банку. Це тільки початок, тому що сьогодні ми будемо презентувати і ми запускаємо нову послугу «Належний користувач». Це коли ми можемо поширити технічний паспорт через QR-код дуже просто, в кілька кліків іншій людині і передати свій технічний паспорт для того, щоб можна було використовувати авто. А ще додали допомогу внутрішньо переміщеним особам та дозвіл на будівництво. Від сьогодні всі ці послуги вже доступні або в мобільному додатку, або ж на порталі «Дія». Василь Богайчик, Володимир Самченко, Ольга Лучик та Інна Гогой. Подробиці – телеканал «Інтер». Кожен другий українець вже вакцинований. Про це заявили у Міністерстві охорони здоров'я. На сьогодні половина дорослого населення отримала принаймні одну дозу вакцини. Кількість інфікованих тим часом далі зростає. Понад 34 тисячі нових випадків за останню добу, 255 летальні. Лідерами за кількістю хворих залишаються Київ, Одеська, Львівська та Харківська області. На Західній Україні нова хвиля коронавірусної хвороби. У цих регіонах вона дещо агресивніша, ніж по всій країні. Дві області – Рівненщина та Івано-Франківщина – у червоній зоні. Вже майже два тижні інші балансують на межі. Хворих дуже багато і наявність кисню іноді вирішує все. Кореспонденти подробиць готові розповісти, як його виготовляють рівненські хіміки та як його чекають у тамтешніх лікарнях. У цьому цеху рівненські хіміки виготовляють азот і кисень для свого підприємства. Та від початку пандемії кисень тут виробляють ще й для лікарень. Повітря проходить багатоступеневу очистку і потім за рахунок подвійної ректифікації ми отримаємо рідкий кисень.
Далі рідкий кисень за рахунок насосу ми подаємо в систему, він газифікується і накачується у балони. Усе автоматизовано, процес безперервний. Оператори цеху контролюють, аби кисень був без жодних домішок. Кисень зовсім чистий, приблизно 99,7-99,8%. Балони ми наповняємо чистим уже киснем після перевірки. За добу можемо наповнювати 450 балонів максимум. На складі підприємства є великий запас заповнених балонів, але довго вони тут не стоять. Машини з лікарень їдуть за безкоштовним киснем щодня. Забезпечуємо повністю всіх споживачів, які приїжджають до нас по кисень. Один балон на півтори години. Ось ці в лікарню в Клевані привезли з рівнеазоту кілька годин тому. Їх одразу під'єднують до системи і перекачують кисень у реанімацію. З попередньою хвилею один балон вистачало на хвилин 40-50. В добу йшло попередній час ковід 50, від 50 до 60 балонів. На даний час іде 18 балонів за добу. Нині в цій лікарні 60 пацієнтів з ковідом. І це майже половина зарезервованих ліжок. Особливість цієї хвилі та, що поступають менше киснезалежних хворих. Кисень треба надалі. Ми вдячні, звичайно, азоту за те, що він нам безкоштовно надає таку гуманітарну допомогу. Кисень від рівненських хіміків отримують 24 лікарні одразу трьох областей – Рівненської, Волинської та Житомирської. І хоча основною продукцією заводу є мінеральні добрива, з початком пандемії тут перекваліфікувалися на боротьбу з ковідом. За минулий рік було відвантажено 21 039 балонів. Максимальна кількість кисню досягала до 450 балонів на добу. На території нашої Рівненської області фактично кисню абсолютно не було де взяти. Рівненщина за кількістю хворих майже щодоби б'є рекорди. Зараз в області розгорнули понад 2 тисячі ліжок. Заповненість ліжок у нас складає 57% майже. Але що стосується кисню і підприємства «Азот», дійсно, за минулий рік воно врятувало, я рахую, заклади медичної області, а також життя наших громадян. Хіміки стоять в місті з медиками в одному ряду і спасають людські життя. Три підприємства азотного бізнесу груп ДІЕФ, це Сєвєродонецький азот, Черкаси азот і Ровно азот, за год поставили 1,3 мільйона кубічних метрів кислорода. Этот кислород поставляється безплатно по рішенню акціонерів, поставка йде в 15 областей. Это часть социальной ответственности бизнеса. Мы обязаны помогать людям и спасать человеческие жизни. На Рівнеазоті запевняють, дадуть кисню стільки, скільки буде потрібно. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал Інтер, Рівненська область. Екстремальна школа. На Буковині діти вчаться у дерев'яній споруді, яку майже неможливо опалювати. У сильні холоди батьки навіть відмовляються пускати їх на уроки. І це при тому, що поруч нова велика школа, щоправда недобудована. Чому вона стоїть закинутою вже 15 років і чи є шанси нарешті довести її до ладу, нам розповість Ольга Лучик. Тріщить і розсипається. Підпирають і латають будівлю з усіх боків, як можуть. Це школа в Давидівці на Буковині. Роками влада змінювалася, а от обіцянки побудувати нову жодна так і не виконала. Перший корпус дерев'яний біля дороги з 1932 року. Він взагалі не з нової деревини будувався, а з бувшої використання. Звозили, забирали людей, з того будували школу. У нашій школі навчається зараз 155 учнів. І більше 100 навчається у сусідніх школах, оскільки тут, по-перше, і місця не вистачає, по-друге, якщо взяти умови, холод, дискомфорт такий. Обігрівають класи пічками, але їх дуже розпалювати не можна, бо руйнуються. Та й тепла від них катма. Потріскані стіни, грибок, а температура у класі градусів 6. Наша знімальна група провела тут кілька хвилин і вже добряче змерзли, а діти постійно вчаться у таких умовах. Давидівська школа півстоліття чекає на ремонт. Холодно. Ось тут можете подивитися. Влітку, в серпні місяці, коли ми робили ремонт, засипали гравієм і неодноразово. Він тікає, стіна відходить, звідти тягне холодом. Вікна, як бачите, мабуть, ще відколи ця школа існує, і вже просто коли приходиться їх ставити подвійні вікна, то ми думаємо, як же їх прикріпити, бо вже нічого не тримає. Учителі кажуть, такі умови впливають і на успішність школярів.
Елементарні діти замерзають, діти на уроках не можуть ручку тримати в руках добре, жаліються. І коли дуже погані погодні умови, то батьки надають перевагу тому, щоб діти залишались вдома. Та ще й вбиральня на вулиці, бігти до неї 300 метрів. 12-річна Мар'яна до таких умов уже звикла. Умови не такі, хотілося б, щоб було краще. Ходимо вдягнуті у класах. Марія, випускниця цього освітнього закладу, пригадує, кількадесят років тому чула обіцянки про побудову нової школи. Зараз жінка вже закінчила університет і працює медсестрою в місцевому фельдшерсько-акушерському пункті. Розповідає, до неї часто звертаються зі скаргами, що діти в школі застуджуються. Чимало з них мають хронічні бронхіти. Можу взяти за один тиждень, скільки дітей, це більшість, як іде 10-12 дітей за тиждень хворіють. З ГРВІ, бронхіти. До школи не пускають, дуже холодно в школі. Замерзають. У мене є дитина хвора бронхітом. Нову школу все-таки почали будувати ще 2007-го, але скінчити роботи грошей забракло. І нова будівля почала руйнуватися. Шибки розбиті, стіни покрила пліснява. Проектна документація відкоригована, пройшла експертизу і оголошено тендер на 100 мільйонів 250 тисяч. Тому є дуже велика надія, що ми цю школу почнемо хоча б в цьому році будувати. Школу Довгобуд обіцяють завершити у 2023 році. Жителі Давидівки сподіваються, так воно і буде. Принаймні, тендер на її добудову вже оголосили. Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці телеканал Інтер, Чернівці. Багатоповерхові пастки. Миколаївські висотки перевіряють на пожежну безпеку. Йдеться про будинки у понад 9 поверхів, а таких у місті близько півсотні. І в разі займання мешканці більшості з них мають небагато шансів врятуватися, як кажуть пожежники. Чому так? Результати інспекції бачила Марина Михайловська. Ця миколаївська висотка на 15 поверхів уже пережила одну пожежу. У 2009-му тут палав цілий під'їзд. Тоді пожежної сигналізації не було, як і засобів боротьби з вогнем. Ані система водозабезпечення, ані димовідведення, як це передбачено, не працювали. Заливали не один день, тут все було мокро, все це було залито. А от вона не сработала, тут і датчиків немає, ні в квартирах немає, ні. По коридорам нету. Як змінилася ситуація за 12 років, нині перевіряють працівники ДСНС. Скрутки всі ці можуть привести до замикання. Тобто вони там скручені, вона може нагріватися і загорітися. Олександр показує електропроводку в холі свого будинку. Каже, чергової пожежі мешканці дуже бояться. Як показала сьогоднішня перевірка, нічого не змінилося. Ми можемо бачити, тобто, якби, от, запускаємо пожежний насос, нічого не спрацьовує. Запускаємо систему димовидалення, також нічого не спрацьовує. Відкриваємо пожежний кран. Вода не поступає, тому що її там немає. А ще замуровані деякі димові решітки, немає щитків із засобами гасіння та вогнегасників. Ніколи не працювала ця система. Но получили ми в абсолютно неробочому состоянии. Насоси розібрані, питання на пожаротушення і на систему димоудалення, яка знаходиться з цієї сторони, було знято давним-давно, ізолірований щотчик на це все діло. Труби теж, вони стояли. Будинку майже 50 років. За цей час жоден із ЖЕКів не полагодив систему пожежогасіння. Тепер же рятувальники висувають претензії керівництву нещодавно створеного ОСББ. Самі ж мешканці багатоповерхівки нарікають, що власним коштом упоратися з усіма недоліками не можуть. Можна ходити тільки там, де стою я, за черту, за ограждення, можна в місті з плітою обвалитися. Найбільше людей непокоїть ці аварійні перехідні балкони. Іншого варіанта доступу до сходів у будинку немає. У разі пожежі або вимкнення світла мешканці десятків квартир виявляться заблокованими. Ми б хотіли, щоб була така допомога, тому що ми були в департаменті ЖКХ, ми спілкувалися по цьому питанню, і вони підсчитували приблизно під 5 мільйонів. Ну, це було все вместе з електричеством. Хотіли вместе з електричеством зробити пожежну систему. Ми стільки потягнути не можемо. Це виходить, якщо ми лично будемо вкладати гроші, то це по 50 тисяч з одної квартири. ОСББ подало заявку на участь у міській програмі співфінансування 90/10 із проєктом оновлення проводки та ремонту аварійних лоджій. Але добитися грошей від міста не можуть уже майже 2 роки. Що робити із системою протипожежного захисту, взагалі не знають.
Рятувальники ж наголошують, у разі займання її відсутність істотно ускладнить і боротьбу з вогнем, і евакуацію людей. Якщо не робить внутрішній протипожежний водопровод, пожежним треба брати рукава і прокладувати ці рукавні лінії на відповідну висоту, що саме по собі займає багато часу і фізично складно. Крім того, це велике навантаження на пожежний насос. Тобто кожні три етажа – це втрата однієї атмосфери. Тож, поки проблему не вирішено, мешканця висотки залишається лише сподіватися, що пожеж більше не буде. Марина Михайловська, Олексій Уманський, подробиці, телеканал «Інтер», Миколаїв. Коли рятувальник не лише за фахом, а й за покликанням. На Львівщині надзвичайник врятував людину із пожежі, хоча й не був на роботі. Чоловік саме збирався випити каву із друзями, коли сусідній будинок спалахнув. Кого врятували і як вони почуваються, розповість Христина Гашенко. Пожежа виникла в квартирі на третьому поверсі багатоповерхівки. Помітивши задимлення, Андрій викликав колег-рятувальників, а сам із друзями, не гаючи часу, кинувся до будинку. Та потрапити до квартири було непросто. Я прикладав мокрий рушник до обличчя. Оскільки, ви бачите, яка довжина коридору, і дим не мав куди виходити, що все йшло на вихід до дверей. Вогонь швидко поширювався. Сусіди кричали, що всередині нібито є дитина. Тут крики були, що з дітьми, бо то діти малі. То дітей на вулиці все виходило, четвертий поверх, третій. Я чув тільки скавуління, таке як скавуління, не знаю, це інакше. Телефон світив і на колінах повз від дверей, повз по стіні, шукав. І вже от тут по звуку почув, що тут хтось є. І заліз далі і побачив там мужчину. Посеред квартири лежав чоловік. Андрій підняв його і допоміг вибратися на вулицю. Він кинувся, допомагав хлопець, дуже-дуже допомагав. Певно, що геройський, чому ні? Дуже вдячний за таке, щоб чим більше таких людей було. Тим часом приїхала бригада рятувальників. Не гаючи часу, рятувальники включились у спеціальні апарати захисту органів дихання. Із третього поверха рятувальники по висувній драбині спустили із задимленої квартири 5-місячне дитя, а також її батьків. По автодрабині вогнеборці із четвертого поверху спустили 9-річну, а також 12-річну дитину. Загалом рятувальники евакуювали 9 людей. Полум'я вдалося швидко загасити. Серйозно постраждав власник квартири, в якій спалахнула пожежа. Його одразу доправили в реанімацію місцевої лікарні. Стан є критичний. Об'єм, площа пораження є надзвичайно велика – 70%. Плюс опіки дихальних шляхів крайні важкої степені. Проводяться йому заходи просто життєзабезпечення зараз на даний час. В даній ситуації кожна секунда є на вагу життя. Тут в будь-яку секунду може щось трапитись. Тому якщо чим скорше знайти людину і вивезти, тим більше шансів в неї вижити. Сам Андрій героєм себе не вважає. Каже, це його робота навіть у вихідний день. Іншої думки в головному управлінні ДСНС Львівщини. Там уже готують необхідні документи, аби подати Дрогобицького рятувальника на лауреата всеукраїнської акції «Герой-рятівник року». Христина Жанко, Юрій Голубінка, телеканал «Інтер», Львівська область. Коли ранок починається не з кави, а з відкопування. Карпатські рятувальники на горі Піп-Іван через потужні снігопади змушені були прогрібати собі вихід із бази, бо навалило понад 1,5 метра снігу. Вдалося. 700 кажанів під обшивкою балкона. Цілу колонію червонокнижних тварин знайшли під час ремонту квартири у Дніпрі. Будівельники викликали рятувальників, ті волонтерів і, зрештою, кажанів доправили до Харкова у центр реабілітації рукокрилих. Як доїхали і яку допомогу отримали, бачила Світлана Шикера. Біолог Антон Влащенко розгортає коробку, в якій волонтери привезли кажанів до Харкова. Волонтери привезли її на автомобілі, тобто 7 великих коробок, більше 150 тварин в кожній із коробок. Обов'язково ткань,
в которой спокойно размещаются летучие мыши, они не перегреваются. Щоб довести тварин неушкодженими, довелося відчиняти вікна. Летучие мыши, они зимой проводят состояние зимней спячки, так называемого торпора, когда температура тела у них порядка 10 градусов. Это позволяет им экономить жировые запасы, и таким образом они доживают до весны. Они там очень быстро перегреваются, и эти запасы жира у них буквально за пару часов истощаются. Кажанів доставили виснаженими. Біологи ось на таких електронних вагах кожного зважили. 19 грам – это очень мало. Это, по сути, критически нижний предел, на котором рыжие вечерницы могут существовать. Мы видим, насколько она истощена, у нее впалые бока, нету запасов жира на холке. І одразу погодували. Это мраморные тараканы. Вони дуже смачні, вони їх люблять, да? Да, їм дуже подобається, так як начинка внутрі дуже вкусна. Та новоприбулим дають личинки жуків. Да, у них очень острые зубы, они могут поедать таких крупных жуков, как майских ручь, например. Усіх кажанів підліковують та відгодовують до певної ваги. Далі на зимівлю, до холодильника. В холодильниках поддерживается температура, которая оптимальна для их зимовки. То есть сейчас тут 6,5 градусов. И вот мы можем аккуратненько приоткрыть и увидеть, что вот они спят в мешочках, рассортированные по группам, по весу, по времени их помещения туда. Біологи кажуть, кажани дедалі частіше залишаються зимувати у великих містах. Панельні будинки сприймають як скали. А боятися цих тварин не варто. Усі міфи навколо них – хибні уявлення. Навпаки, люди можуть більше зашкодити цим тваринкам. Спілкуватися із кажанами біологи дозволяють лише в медичній масці, щоб не заразити тваринку коронавірусом. Нині в центрі реабілітації рукокрилих зимують майже 3 тисячі червонокнижних кажанів. Цьогоріч їх привозили не лише з Харківщини, Полтави і Дніпра, а й зі Львова, Франківська та Одеси. Навесні їх усіх випустять у дику природу. Один кажан за літо з'їдає кілограм комах, які шкодять лісам і сільгоспкультурам. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал Інтер, Харків. Хто отримує Оскара? Кілька годин тому кіноакадемія оголосила офіційний перелік номінантів. Далі про стрічки режисерів та акторів, які претендуватимуть на головну кінонагороду світу. Під час онлайн-церемонії академія оголосила п'ятірки номінантів в усіх категоріях, зокрема й у найпрестижнішій – найкраща стрічка. І в тих, що викликають найбільшу цікавість у глядачів – найкращий актор і акторка. І нас очікують справжні зіркові війни, адже цьогоріч серед 5 фіналісток – і Пенелопа Круз, і Ніколь Кідман, і Крістен Стюарт. А серед акторів-чоловіків номінацію отримали й улюблений жінок – Хав'єр Бардем і містер Шерлок Холмс. Питончений британець Бенедикт Камбербеч і голівудська зірка Вілл Сміт, для якого це спроба повернення на кіноолімп після певної паузи. А ще вплинула пандемія. У номінаціях чимало фільмів, які зняли не голівудські студії, а стрімінгові сервіси. Ще ніколи в історії така стрічка не отримувала Оскара. І цей рік дає їм реальний шанс. Що лишилося за кадром, так це люди, які вирішують долю Оскара, кіноакадеміки, хто вони, скільки їх, як голосують і чи можна вплинути на їхній вибір. Дмитро Анопченко дізнався всі секрети. Їх на сьогодні 9847. Цих людей називають кіноакадеміками, і саме їм довірили вибирати, який фільм має право претендувати на Оскара, а який навіть попри касові збори у кінотеатрах так ніколи і не визнають. Колись це була винятково кіноеліта, і стати для них своїм було майже неможливо. Але останні кілька років академія проводить реформи, зокрема активно запрошує нових членів, щоб мати свіжий погляд і щоб перелік фіналістів був вже не такий стандартний. 2 роки тому таке запрошення отримав і львів'янин Віталій Манський. Режисер-документаліст, фільми якого здобули понад 100 призів на престижних кінофестивалях. Останні 7 років він живе у Латвії, а зараз у Штатах. Представляє свою нову роботу «Горбачов». Це відвертий і нестандартний погляд на останнього президента СРСР. Від нього і дізнаємося всі секрети. І перший – а як у Голлівуді організоване голосування? Колись кіноакадемікам присилали додому коробки з касетами, згодом диски, ну а тепер все кардинально по-іншому. Закрита комп'ютерна система тільки для академіків із багатьма рівнями захисту від кінопіратів. Я був би не проти, якщо б мені, допустим, приходили, навіть не диски, ні, диски, я просто не знаю, куди зараз диск ставити, в який девайс. Але якщо б мені приходили все-таки на
жестком диске подборки, нежели с сайта Академии, с очень жестко закрытого, там, вы знаете, даже невозможно копипастом там название фильма скопировать, чтобы там пробить его, посмотреть что-то. Там ничего не копируется. Після чорних протестів, руху Black Lives Matter і звинувачень, мовляв, Оскар надто білий, Академія запровадила квоти. Расові, гендерні, навіть щодо сексуальної орієнтації. Зокрема, повідомили, один з акторів, який виконує головну роль, обов'язково має представляти расову чи етнічну меншість. Чи ще одна вимога? Третина тих, хто працює над стрічкою, мають бути жінки, люди з іншим кольором шкіри та навіть представники ЛГБТ. Соцмережі тоді просто вибухнули, писали. А тепер обиратимуть не за талантом, а просто через колір шкіри. Але мій співрозмовник каже, преса перебільшує, це точно не так. Це сильно преувеличено, безусловно. І взагалі, говорити, квоти були введені для підтвердження і без того существуючого положение вещей. Потому что, по большому счету, что касается там ЛГБТ, весь Голливуд, мы взрослые люди, тут не нужно никаких квот, там все оно есть, само собой. И присутствие и расовое, и гендерное. Я голосую, смотрю фильмы. Я никогда не держу эти квоты в голове. Я знаю, что и мои коллеги смотрят не на квоты, а на фильмы, на их качество и голосуют именно по этим критериям. Цікаве запитання. А чи можна вплинути на вибір кіноакадеміків? Лобіювати, просити, домовитися? Виявляється, це нереально. По-перше, їхня кількість близько 10 тисяч, всіх не охопити. Ну, а по-друге, навіть якщо б таке і сталося, фільм миттєво дискваліфікують. Тож, єдине, що вигадали режисери і продюсери, прицільно атакують кіноакадеміків рекламою у соцмережах. Моя лента в соцсетях и в прочих моих, так сказать, активностях, интернет-активностях сильно изменилась. Точечно приходит ко мне реклама картины, вот прямо в оскаровские дни голосования, картины, целый ряд картин. Я тоже не пальцем деланный, я понимаю, что это все, значит, и так далее. Но это уже за скобками, и это не относится к выбору. Вибираю я абсолютно добровольно, самостоятельно, на основі своїх предпочтень. Фінальні результати голосування кіноакадеміків аж до самої церемонії, до 27 березня, будуть відомі лише трьом людям. Тому і знаменитості, які відкриватимуть конверти, не знатимуть переможців аж до моменту, поки не проголосять їхніх імен. І самі зірки в залі хвилюватимуться до останнього, оскільки Оскар – це завжди інтрига. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Такі у нас сьогодні новини. Приємного вам вечора, гарних снів. Побачимось завтра.